Дефіцит потужності електроенергії в Україні складає 30%. За даними «Укренерго», наразі виробники електроенергії забезпечують 70% споживання електроенергії в Україні. Тож, на жаль, у кожному регіоні необхідні обмеження. Обсяги і тривалість відключень визначають в «Обленерго». В зв'язку з цим акціонерне товариство «Харківобленерго» проінформувало харків'ян, за якими телефонами та посиланнями можна дізнатися про відключення послуги за конкретною адресою. Щодня та цілодобово працює кол-центр 057 34 24 413, 067 23 40 413, 063 05 40 413, 050 05 40 413. Також у App Store та Google Play можна завантажити мобільний додаток «Харенерго». Потрібну інформацію можна подивитись на сайті акціонерного товариства «Харківобленерго». Щотижня на сайті «Харківобленерго» публікується графік погодинних відключень, повідомляють у компанії. Але через часті ракетні обстріли енергетичної інфраструктури України російським агресором погодинних графіків відключень буває недостатньо. Щоб уникнути масштабних аварій та збалансувати енергомережу країни, запроваджуються спеціальні аварійні графіки обмежень за вказівкою диспетчера НЕК «Укренерго» та застосовуються в екстреному режимі. Заздалегідь оператор розподілу, тобто «Обленерго», не знає, чи будуть введені аварійні відключення і скільки часу вони триватимуть. Харківському обленерго повідомляють, що з питань відключень потрібно звертатися лише за телефонами, вказаними вище. Харківська міська рада таку інформацію надати не може. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харківські Ізвістія.